Полтавська міська виборча комісія збирається на засідання. Питання порядку денного давно нашуміли. Щодо відкликання депутатів Полтавської міської ради Луценка Сергія Павловича та Поліщука Дениса Володимировича за народною ініціативою. 7 вересня до комісії надійшло повідомлення від ініціативної групи щодо відкликання двох депутатів міської ради від Соціал-демократичної партії. 20 днів ініціативна група збирала підписи. Нинішнього четверга зібрані голоси разом з іншим пакетом необхідних документів отримала виборча комісія. Тепер наступні 20 днів вони їх перевірятимуть на повноту і правильність оформлення. Міська виборча комісія звертається, залучає органи Державного реєстру виборців, і з їх залученням ми встановлюємо, чи всі громадяни, які підписали підписні листи, мають право, являються виборцями. А ще не менше 10% підписів ідентифікують разом з правоохоронцями. Відповідний лист міська комісія надіслала до ЦВК. Депутати Поліщук та Луценко пообіцяли оскаржувати рішення полтавців у суді. Соціал-демократи кажуть, воля виборців має бути виконана і підтримана служителями Феміди. Ці хлопці, прийшовши під нашими прапорами, використовують свої мандати трошки в іншому. Ви всі знаєте про голосування, які відбувалися в Полтаві. Та остання сесія міської ради прекрасно вже все відкрила, коли вони голосували за всі рішення. Вони потім там деякі телеканали показували, Поліщук навіть не знав, де знаходиться та вірменська церква, да, за яку вони проголосували. Для чого нам такі депутати? Нам потрібні відповідальні депутати, які будуть працювати для простих людей і для Полтави, для того, щоб її відновлювати. Представники партії Сергія Капліна сподіваються на чесний розгляд процесу відкликання і звернулися до правоохоронців, аби ті подбали про дотримання всіх процедур та безпеку членів ТВК і документів від можливих посягань та провокацій. На нашу думку, на думку ініціативної групи і людей, які були на зборах, більше 400 чоловік, і ті, які надали свої підписи, ми все зробили згідно чинного законодавства України. Хочу зараз звернутися до Національної поліції і до Держреєстру для того, щоб вони провели свою роботу також згідно чинного законодавства. Вони є суб'єктами перевірки. Це дуже важливий момент, це серйозний прецедент, який сьогодні є, і ми хочемо довести свою роботу до кінця. І полтавці своїми підписами це засвідчують. Варто зазначити, що ініціативна група зібрала значно більше підписів, ніж було потрібно для запуску процедури відкликання. Загалом на двох, за словами соціал-демократів, полтавці зібрали майже 5 тисяч підписів.